З початку широкомасштабної війни українське крафтове виробництво «Рокфронт» розпочало забезпечувати військових карематами і спальниками. Втім, найбільше досягнення – розробка спальної системи для сухопутних військ, яку створили спільно з благодійним фондом «Рій». Вона складається з захисного чохла, який захищає від опадів, вітру, ну і від негоди загалом. І самого спальника зимового на мінус 10, мінус 15 градусів. В чому особливість? В тому, що він з маскувальних кольорів. В ньому є посилення з тканини спеціально для того, щоб лягати із взуттям. Таких спальних систем для сухопутних військ відшили понад 400 одиниць. Їх благодійний фонд передав захисникам безкоштовно. Це саме розробка для розвідників, тим, кому потрібна компактність більш-менш. Підприємство працює 30 років. Раніше тут шили корпоративний одяг, а у 2018-му створили напрямок туристичного спорядження і почали виготовляти одяг для туристів. Загалом команди – це 50 осіб. Це крафтове виробництво, тому тут дуже високі вимоги до якості. І насамперед ті швачки, які працюють, вони мають високу кваліфікацію, бо працюють з дуже тендітними тканинами. На початку повномасштабної штаб робітників скоротився. Крім того, через відключення світла зменшилось і виробництво. Втім, ці труднощі тільки змотивували команду створювати актуальний для покупців одяг. Це такі пухові шкарпеточки, які займають ось скільки місця. Тут натуральний гусячий пух з українських гусей. Особливо це було актуально під час блекауту. То замерзав ноги, от такі річ купував. Кожна відшита річ тестується у відділі контролю та якості. Ідея перероджується в ескіз, далі починаються якісь моменти з тестовими зразками. Тобто вже щось народжується в матеріалі, в масштабній моделі або в реальній моделі, і йде на тестування. Цим, власне, займається власна компанія. Військовим свою продукцію «Рокфронт» продає зі знижкою 20%, а спальні системи передає ЗСУ за запитом, який захисники можуть подати через сайт компанії. Марія Матюнькіна, Юрій Коропалов, телевізійні новини СБН.